вітання шанувальникам спорту. В ефірі програма «Спорттайм». Сьогодні у нас досить незвичний формат програми, адже ми знаходимося на центральній площі поруч із Закарпатською обласною державною адміністрацією. Саме тут сьогодні проходить ярмарка спорту. Присвячений цей захід до Дня працівника фізичної культури та спорту. Впродовж всієї програми ми будемо знайомити вас із різними федераціями, які презентують свій напрямок показовими виступами, майстер-класами та різною рекламною продукцією. Отож, не перемикайте, буде цікаво. Підготовку до ярмарки спорту федерації розпочали ще з 6 годин ранку, а вже о 9-й свято було в повному розпалі. Кожна спортивна структура з понад 80 представлених знайомила відвідувачів із своїм видом спорту. Окрім федерацій, показові виступи та майстер-класи показали і провідні фітнес-центри Ужгорода. Спортивні магазини знайомили ужгородців із своєю продукцією. Об 11-й годині відбулась урочиста частина ярмарки, де перші особи краю нагородили кращих спортсменів області. Було вручено відзнаки особам, які доклали максимум зусиль для того, щоб спорт на Закарпатті розвивався. Опісля делегація чиновників ознайомилась із представленими напрямками спорту. Вітаю всіх активних жителів Закарпаття, які не курять. Я сам не курю, чому так активно борюсь з контрабандою цигарок. Які, якщо п'ють, то лише вино і ведуть здоровий спосіб життя. Мені дуже приємно, я був дуже вражений. 13 років я тут не був, я побачив, що Ужгород і Закарпаття стало спортивним. Рано я йду, я дуже рано, я вже десь пів сьомої на роботу, майже пів Ужгорода біжить або їде на велосипеди. Це з дітьми, з родиною і тому подібне. Чесно, я працював у багатьох містах і областях України, я ніде такого не бачив. Ну, будемо казати, люди перебороли лінку і перейшли до активного руху. Тільки рух – це є то, що здає здоров'я і то, що дає енергію для роботи і для, будемо казати, домашніх справ. Вперше сьогодні проводиться ярмарка спорту на Закарпатті. Як вам така традиція? Адже раніше святкували трохи іншим форматом. Ну, раніше святкували, зібрали, як знаєте, при Радянському Союзі. Привітали, нагородили в залі і на тому все. Я думаю, що для багатьох буде цікаве, для багатьох буде відкриття, тому що не всі знають про всі види спорту, які сьогодні представлені на Закарпатті, які активно розвиваються. Професійний спорт на Закарпатті. Чи знайомі ви з досягненнями і як би ви охарактеризували найвищі шабелі досягнень наших закарпатських спортсменів? Ви знаєте, кожен місяць ми виграємо то Кубок України, то Кубок Європи, то Кубок світу. Тобто наші вихованці, які командируємо туди, значить, на проведення спортивних змагань, завжди повертаються з нагородою. Це, ну, будемо казати, дуже хороша традиція. Дивлячись на те, як були задоволені дітки, їхні обличчя, як вони хлопали, як вони готувалися до цього, як вони ставляться до цього. Тобто, якщо сподобалося учасникам цього міроприємства, то ми тільки за. В першу чергу я хочу звернутися до майбутніх олімпійців, які сьогодні приймали участь у цих змаганнях, до їхніх викладачів, вчителів, тренерів, також до батьків, які виховують наших майбутніх чемпіонів. Хочу їм побажати досягнення нових перемог, тому що спорт – це життя, це крок вперед. І дай Бог, щоб у нас був мир в першу чергу, і тоді ми будемо разом, будемо досягати великих перемог.
Наразі ми поспілкуємося із начальником управління молоді та спорту Закарпатської облдержадміністрації Віталієм Ерфаном. Доброго дня, кажу вам, пане Віталію. Ну що ж, вітаю вас із Днем працівника фізичної культури та спорту. Вперше на Закарпатті ви вирішили провести такий захід, як ярмарку спорту. Зараз, коли він уже працює, що можете сказати, чи задоволені ви цією подією? Дякую, доброго дня всім. Я вітаю вас з Днем фізичної культури та спорту. В нашій Закарпатській області наш край є спортивним краєм, Срібна Закарпатська земля має численні досягнення у галузі фізичної культури та спорту, як і пропаганді, так і вищій майстерності. Отож, якщо глянути на округи, маємо порядка 96 федерацій, які представлені відповідними своїми локаціями. Ви можете бачити значить, хокей, і фехтування, і інші олімпійські, неолімпійські види, також спорт для спортсменів з особливими потребами, які пропагандою, своїм активною, своєю силою духу показують, що дійсно варто займатися фізичною культурою та спортом. Отож, понад 1500 спортсменів є учасниками даного заходу, даного свята, тому чи воно вдалося? Так, воно дійсно пройшло на ура, погода нам сприяє, не є жарко, не є холодно, не є вітру, не є дощу. Але що для спортсменів? Ні вітер, ні дощ не є нам перешкодою для досягнення відповідної мети. Ярмарка спорту не єдиний захід у рамках святкування такого дійства. Ви, окрім те, ще найосновніші, і що б ви сказали про інші? Ну, ми розпочинаємо чемпіонат України 15-16 роки, суперкубок по гандболу. Ми розпочинаємо, стартуємо з нагоди також Дня фізичної культури та спорту, відповідно, міжнародний турнір по греко-римській боротьбі, по дзюдо, по фехтуванню, також по гандболу, по дитячому гандболу, так, відповідно, по монтенбайку, цар гір і інші. Будуть на протязі відповідних 2 тижнів змагання, які будуть приурочені обласного відкритого рівня, значить, в нашій Закарпатській області. Також запрошені словаки, чехи, угорці, румуни. І ми хочемо показати, що наш закарпатський тихий край є придатним для занять фізичної культури та спорту, а також відкритий для проведення європейських і міжнародних змагань. Декого є така традиція підсумовувати спортивні досягнення саме в 2 вересня, адже дійсно свято спорту по всій Україні. Як би ви підсумували спортивний рік на Закарпатті? Ми маємо на сьогоднішній день, попередньо з минулим роком, трошечки менше спортсменів, призерів, учасників України, Європи та світу. Але є над чим працювати, починаються олімпійські роки, нові досягнення, зверхнення, і після кожного підйому на п'єдестал ми не зупиняємося, ми ставимо ще відповідну медаль, ставимо галочку і рухаємося далі. Ну і на сам завершення нашої розмови, з якими б словами ви звернулися до всього спортивного активу, краю, з якими побажаннями? Управління молоді та спорту бажає колективу управління всім, хто причетний до галузі та поза її межами, залишатися душею і тілом молодим та спортивним. Ужгородці із радістю знайомились із різними спортивними напрямками та брали участь в майстер-класах. Одними із наймасовіших видів спорту виявилися бокс та художня гімнастика. В рамках заходу вони організували показові виступи та міні-турніри. Зокрема, Федерація боксу Закарпаття впродовж дня провела показові спаринги з-поміж кращих боксерів краю. Зокрема, чемпіонів України Юрія Попелича та Адальберта Горвата, а також призера чемпіонату світу Роберта Мартона. До обласного центру з різних регіонів краю привезено понад 100 діток з інтернатів та малозабезпечених сімей. Для того, щоб молоде покоління ознайомилось із спортивним активом області, зокрема, роботою Федерації боксу. Для всіх відвідувачів ярмарки спорту Оргкомітет Федерації організував атракції та конкурси.
Федерація боксу Закарпатської області сьогодні представила близько 60 спортсменів, які показали майстер-клас роботи на лапах, роботи в парах. Спарінги провели, показали молоді, як потрібно розвивати здоровий спосіб життя. Нами, Федерацією області, Закарпатської області, було вжито заходів, щоб ми надали можливість побачити цей захід дітям, сиротам з дітдомів. Завдяки підтримки владі, безпосередньо Івановичу Шкірті, у нас заступнику мера, ми забезпечили на свято приїзд та харчування дітей, які, я вважаю, потребують найбільше для цього. Федерація боксу розвивається, нам приємно, що такі свята відбуваються, ми надіємося, що вони будуть регулярними. Благодаря нашому президенту Андрію Стрижакові ми маємо можливість організовувати як турніри, ми маємо можливість вивозити рінг на будь-які мероприємства. І хотілося зазначити той факт, що Андрій Андрійович безпосередньо вживає всіх заходів для того, щоб вся молодь, не тільки міста Ужгорода, а й Закарпатської області, мала можливість займатися безплатно, на безплатній основі, таким видом спорту, як бокс. Окрім цього, Федерація боксу запросила всіх на відкриття боксерського клубу «Тайфун». Урочисте відкриття буде, думаю, на слідуючу середу. Я вдячний всім людям, які допомогли мені в реалізації цього проєкту. Ми створили всі можливі умови для нормального розвитку цього спорту. Розпочивав цей рух мій товариш Стрижак після вдалого проведення чемпіонату України, який проводився в нашій області. Ми приступили до інших заходів – це створення клубів, створення умов і так далі. Я сподіваюся, що у нас в наших клубах виростуть не одні чемпіони різних рівнів, і нам вдасться розвивати його максимально в нашому регіоні. Юні гімнастки з 9 ранку провели чимало показових виступів як в індивідуальних, так і в командних програмах. Гімнастики наразі на цій ярмарці чи не наймасовіша? Розкажіть детальніше про це дійство. Скільки ваших вихованок задіяно? Ми спланували свою роботу таким чином, щоб презентувати всі школи, всі клуби на ярмарці спорту і показати, що ми можемо. І насправді збирається велика глядацька аудиторія, тому що дівчата від самих маленьких і старші дівчата працюють, тому це цікаво, це видовищно. І ми хочемо сказати, що це один із найпрекрасніших видів спорту, в який треба приходити, в якому треба працювати. Якщо ми поспостерігаємо за роботою,
роботою спортсменок, здається, все легко і просто. Насправді це багато-багато годин в залі, і тому нам дуже приємно, що ми маємо що продемонструвати на цій ярмарці. Якщо говорити про формат, вперше на Закарпатті проводиться саме ярмарка спорту. Як вам такий захід? Прекрасно, тому що всі види спорту представлені в однакові умови. І як ти себе можеш запрезентувати, як себе можеш показати, я думаю, що вже завтра, післязавтра буде притік нових дітей у спорт. Неважливо, в який вид спорту, але діти з вулиці прийдуть працювати в спортивні зали, на спортивні майданчики і захочуть трошки по-іншому бачити в майбутньому себе. Це дуже важливо, це дуже класно, це дуже креативно, і хочеться, щоб такі міроприємства в нас проводилися в області, тому що це дуже важливо. Якщо говорити про роботу федерації, що нас чекає найближчим часом і в загальному, які нові події у вас відбувалися? Фактично, у нас ціле літо пройшло продуктивно, без відпочинку. Власне, ми приймали найвідповідальніший старт України – це чемпіонат України, до підготовки до чемпіонату світу. Зараз проходить в Штутгарті чемпіонат світу, і ми тішимося, що Аня Різадінова вже має бронзу. І фактично це серйозні претенденти України на здобуття олімпійських ліцензій. А наша маленька область продовжує своє життя. Вже планується 3-4 жовтня чемпіонат Закарпатської області, де ми зможемо переглянути готовність дітей 3-го розряду і старших до чемпіонату України. 8-11 жовтня довірено нам проведення Центральної ради спортивного товариства «Спартак». І я думаю, що свій рік, ми навчальний рік починаємо досить продуктивно, цікаво, насичено. І сподіваюся, що з допомогою людей, зацікавлених у процвітанні спорту, з допомогою людей, які хочуть зробити нашу область цікавою в спортивному плані, і я думаю, що це нам дасть. Мені залишається побажати вам тільки успіху. Ну, а ви, в свою чергу, що можете сказати і що можете побажати своїм колегиням, своїм підопічним та загалом спортивному активу краю з нагоди Дня фізичної культури та спорту? Я хочу в першу чергу побажати миру, злагоди, а основне бажання працювати. Тому що на сьогоднішній день спорт, можливо, хотів би краще трошечки жити. Я сподіваюся, що ми самі це зробимо. Якщо ми будемо хотіти робити спорт цікавим, видовищним, актуальним, то це так і буде. Всього найкращого. Ми продовжуємо знайомити вас із представленими федераціями на ярмарці спорту. Наразі у нас Федерація мотоциклетного спорту Закарпаття. І поруч зі мною знаходиться Віктор Стигура, президент Федерації мотоциклетного спорту Закарпаття. Доброго дня, кажу вам, Віктор Юрійович. В першу чергу вітаю вас із Днем фізичної культури і спорту. Як вам такий формат проведення, як ярмарка спорту? Наскільки ви задоволені сьогоднішнім заходом? Надзвичайно приємно, що тут в обласному центрі сьогодні представлені всі федерації спорту Закарпаття, і в тому числі і мотоциклетний вид спорту, який займає певне місце у розвитку молоді на Закарпатті. Мені приємно, що сьогодні дуже багато глядачів молоді, яка заінтересована мотоциклетними видами спорту. І я надіюся, що і надальше наші види спорту – це кантрі-крос, мотокрос, ендуро, які презентує Федерація мотоциклетного спорту сьогодні на цій ярмарці, буде займатися тим, що буде розвивати і популяризувати цей прекрасний вид спорту. Не так давно ми з вами спілкувалися у нашій студії про найближчі заходи. Вже стартують вони незабаром. Як іде підготовка до основних ключових спортивних подій із вашого виду спорту? Сьогодні, після закінчення цієї ярмарки, збірна команда, яка базується у клубі «Хуст Екстрім», виїжджає у Кіровоград для участі в 5-му етапі чемпіонату України серед молоді та серед дорослих. А 20 вересня ми на Закарпатті будемо приймати заключний етап чемпіонату України, який відбудеться у Хусті. І, як ми вже говорили, це буде 20 вересня цього місяця. 6-й етап чемпіонату України серед молоді та дорослих. Надіємося, що наші спортсмени команди «Хуст Екстрім» будуть готові на 100% і покажуть гарний результат для того, щоб стати призерами і чемпіонами у цьому виді спорту за рік 2015.
У фізкультурників є традиція підбивати підсумки не в кінці року, а від спортивного року до спортивного, зокрема у вересні. Адже саме в цей період святкується офіційне свято. В цій галузі що ви можете сказати, якщо підвести підсумки досягнень у Федерації мотоциклетного спорту Закарпаття? Що вас порадувало? Ну, як я вже говорив, і що мотоциклетний спорт займає певне місце у розвитку всіх видів спорту на Закарпатті. Ми за 2014 і 2015 рік здобули третє місце у чемпіонаті України серед по групі Б, третє місце у чемпіонаті України по кантрі-кросу і друге місце у нас було у фіналі Кубка України 2014 року. В цьому році ми закінчили ще лише поки що офіційні два етапи чемпіонату України з кантрі-кросу. Там ми маємо вже і призерів цього чемпіонату. Це Олександр Стегура, який зайняв третє місце у класі 150 кубічних сантиметрів. Ну і надіємося, що гарно закінчиться цей рік і в чемпіонаті України по групі Д і по групі молодіжки. Це є найвищий рівень мотоциклетного спорту у нашій країні. Це ось цей чемпіонат, який ми будемо презентувати у місті Хусті 20 вересня. На останок нашої розмови, що б ви побажали? З якими словами ви б звернулися в першу чергу до мотоциклетного спортивного активу Закарпатської області, ну а потім і до всієї спортивної громади краю? Я перш за все хочу всім любителям мотоциклетного спорту, щоб вони і надалі розвивали і поважали цей прекрасний вид спорту, який був започаткований далеко в 50-х роках тут, на Закарпатті. І ми його з честю несемо до сьогоднішнього дня і розвиваємо завдяки ентузіастам, які є у нас і в Іршаві, і у Хусті, і в Мукачеві, і в Виноградові цей вид спорту. А до всіх глядачів, які приїжджають дивитися на ці види спорту, хочу надалі побажати, щоб вони задоволенням бачили цих енергійних, цілеспрямованих спортсменів, які представляють мотоциклетний вид спорту у нас в області. Дякую гарно вам за розмову. Я ж би нагадую, що ми спілкувалися із президентом Федерації мотоциклетного спорту Закарпаття Віктором Стегурою. Окрім старожилів закарпатського спорту, свою роботу презентували і новостворені клуби та структури, зокрема, клуб плавання «На старт». Ми почали працювати з травня місяця цього року. Основна мета – це навчити якнайбільше дітей плавати, залучити дітей до навчання плаванню і заняття спортом плавання. Тобто відродити ті славні традиції закарпатського плавання, які були у нас минулі роки. І за часи наших цих перебудовних років басейни не працювали, і все це було втрачено. Ми надіємося, що прикладемо з свого боку всі зусилля для того, щоб все стало, як колись було. Скільки діток наразі у вас займається і які види культивуються? Плавання, воно має свої традиційні 4 види плавання плюс комбіноване. А діточок у нас наразі в клубі біля 80 дітей плаває. Літом ми провели велику оздоровчу програму навчального плаванню, акцію «Літо-2015», і охопили понад 250 дітей навчанням плавання. В кінці року ми завершили цю акцію великим святом Нептуна, де зібралося понад 120 дітей з батьками. Це таке хороше велике свято вийшло. У всіх федерацій одним із проблемних і болючих питань – це питання інфраструктури. На якій базі ви тренуєтеся і чи немає у вас проблем і зауважень щодо вашої спортивної інфраструктури, зокрема басейнів? Зауваження є, води мало, нам розвиватися зараз дуже важко, дітей багато. Якщо ми працювали, у нас було 5 годин літом для дітей, то ми зараз всіх цих дітей, 200 чоловік, маємо вмістити в одну годину. Батьки ображаються, що ми не всіх можемо охопити. Але я надіюся, що з часом це місце трошки розтягнеться, може відкриються ще нові басейни. Головне, щоб басейни працювали. А що найближчим часом плануєте проводити? Можливо, якісь заходи, старти? Ми плануємо провести в кінці жовтня всеукраїнський захід з
спільно з Лігою плавання, дитячого плавання України, змагання всеукраїнське для дітей, починаючи віком від 6 років, може навіть хто і 5-річні, якщо будуть здорові наші маленькі, є такі вихованці, то й вони пропливуть там. На сам завершення нашої розмови, з якими ви б словами звернулися до своїх вихованців, до своїх колег та до всього спортивного активу нашого краю з нагоди Дня працівника фізичної культури та спорту? Ну, всіх поздоровляю з святом в першу чергу. Зичу всім добра і щоб всі плани вони виконувалися, досягалися. На татамі, що тимчасово замінив фонтан Народної, презентували себе Федерації єдиноборств. Зокрема, айкідо, карате, кікбоксингу тощо. Поруч з ними змагались фехтувальники ФСТ «Спартак» на чолі з іменитим наставником Сергієм Горецьким та головою Федерації фехтування Михайлом Панчом. Спортивне орієнтування та центр туризму краю теж дали про себе знати. Поруч із парком вони провели показовий виступ із орієнтування на місцевості та скелелазання. Щоправда, замість скелі представники центру використовували пожежний автомобіль. Поруч з ними волейболісти провели декілька ігор, до яких могли долучитись і ужгородці. Щоправда, останні більше спостерігали за всім навколо, аніж ставали активними учасниками. Федерація баскетболу Закарпаття на імпровізованому майданчику запрошувала гостей повправлятись із китками. Спробував свої сили, до речі, і пан губернатор. Велосипедисти краю презентували різні види велосипедів та показали декілька трюків. Редакція спортивних програм телеканалу ТИСА-1 теж долучилась до ярмарки спорту і презентувала на заході фотопроект «Спорт твого міста». Впродовж 2 тижнів у Ужгородці надсилали світлини на спортивну тематику, які у підсумку і були виставлені на ярмарці. Наша редакція, в свою чергу, хоче подякувати всім, хто надсилав фотографії, хто допомагав в організації та сприяв фінансово. Такою була ярмарка спорту 2015. Незважаючи на те, що формат святкування такий, започаткований вперше у цьому році, він дійсно виправдав себе і, сподіваюся, стане доброю традицією кожного року з нагоди Дня працівника фізичної культури та спорту відзначати саме ярмаркою спорту. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю всього найкращого, нехай щастить, ну і, безперечно, займайтесь спортом.